Мафіозний шантаж та тотальний фарс. Так, американські політики коментують телефонну розмову між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським. Стенограму бесіди Білий дім оприлюднив напередодні, і ще до цього вона стала скандальною. Через неї почалася процедура імпічменту американського президента. Такої кількості згадок України в іноземній пресі не було вже давно, якщо не сказати ніколи. І всі ці згадки в контексті скандалу. Після телефонної розмови, в якій Трамп та Зеленський, зокрема, говорили про замалу допомогу Європи Україні, в ЄС вже й порахували, скільки грошей виділяли Києву за останніх 5 років. А в Україні заговорили про необхідність оприлюднити українську версію цієї стенограми. Про все це докладніше далі. Вероніка Іващенко. Після того, як зміст телефонної розмови Дональда Трампа та Володимира Зеленського став публічним, демократи ще більше почали наполягати на імпічменті Трампа. А ось республіканці переважно захищають президента США. Так, екс-держсекретар та суперниця Дональда Трампа на попередніх виборах Гіларі Клінтон написала, що президент зрадив свою країну. А керівник комітету з розвідки у Палаті представників Адам Шиф переконаний, Трамп таки шантажував Зеленського. Ба більше, манеру дзвінка він назвав у стилі мафіозі. Стенограма дзвінка звучить як класичний мафіозний шантаж. Ми багато робимо для України. Взаємності не так вже й багато. Можу запитати про послугу. Розслідування щодо мого опонента. Мої люди будуть на зв'язку. Чи то курйоз, чи спланована помилка, Білий дім випадково демократам направив інструкцію, яка адресувалась республіканцям, тим, хто підтримує Трампа. У ній рекомендації, як правильно реагувати на стенограму. Мовляв, там жодних натяків на послугу за послугу. Тим часом республіканець та друг Дональда Трампа Ньют Гінгріч переконаний, бажання імпічменту вдарить по самим демократам. Президент Трамп просить нового реформістського українського президента допомогти знайти правду про можливу корупцію з боку Хантера Байдена. Віце-президент Байден погрожував скасувати мільярд допомоги, щоб припинити розслідування щодо свого сина. Здогадайтесь, що непокоїть демократів. Чесність – це загроза для них. А ось суперник Дональда Трампа, якого, власне, і згадують у цій телефонній розмові, Джо Байден, назвав зміст стенограми образою кожного американця. І Конгрес має притягти Дональда Трампа до відповідальності. Ба більше, кандидат від демократів наголосив, після цієї півгодинної розмови вже за кілька днів американський президент наказав утримати військову допомогу Україні. Щоправда, чи пов'язані ці речі, має з'ясувати розслідування. Така гарна погода, а стенограма дуже показова. Скажу, що ми багато робимо для України. Ми докладаємо великих зусиль та приділяємо багато часу. Значно більше, ніж роблять європейські держави, а їм варто допомагати вам більше. Німеччина майже нічого не робить для вас. Вони лише говорять, і, на мою думку, вам варто спитати у них про це. Коли я спілкуюся із Ангелою Меркель, вона говорить про Україну, але нічого не робить. Багато європейських держав чинять так само, і вам варто звернути на це увагу. Ви маєте повну рацію не просто на 100%, на всі 1000%. Можу сказати наступне. Я говорив із Ангелою Меркель та зустрічався з нею. Я також зустрічався і спілкувався з Макроном. Я сказав їм, що вони не роблять те, що мали б стосовно питання санкцій. Вони не примушують до їх дотримання. Вони не роблять достатньо для України. А ось цей шматок стенограми дуже обурив Євросоюз та Німеччину. І ті поспішили нагадати про розміри своєї допомоги Україні. Так, з початку збройного конфлікту на українському сході Бундестаг надав Україні 1 мільярд 400 мільйонів євро. А ось Євросоюз заявив, за 5 років зібрав для України найбільший пакет підтримки в історії. Зокрема, 15 мільярдів євро грантів і позик для підтримки реформ. В ЄС нагадали і про окремі внески європейських держав. Чи матиме оприлюднена стенограма негативні наслідки для України, заговорили і українські політики. Якби ми з вами читали всі стенограми лідерів, які обговорюють, наприклад, Україну між собою,
то у нас би зараз вектор дискусії був трошки інший. Дивіться, є реальна дипломатія, є реальні процеси, люди розмовляють, говорять, іноді одне, іноді інше. Це робочий процес. Тут, в силу внутрішньополітичної американської кризи, цей процес вийшов назовні. Очевидно, що така оцінка взаємодії з нашими європейськими партнерами не сподобається жодному з європейських партнерів. І тепер довго можна буде виправдовуватися в Україні стосовно того, що малося на увазі. Сам український президент під час зустрічі з Дональдом Трампом в стінах будівлі ООН свою критику Євросоюзу та окремих європейських країн пояснив тим, що телефонний дзвінок відбувався в складний період послаблення санкцій Росії. Зокрема, коли її делегацію повернули в ПАРЄ. Але він вдячний всім, хто допомагає Україні. Обидва лідери заявили, ніхто ні на кого не тиснув, а український президент взагалі думав, що Білий дім опублікує лише свою частину розмови. Прокоментував він і свої слова про те, що генпрокурор – його людина. І вивчить справу, в якій фігурує син Джо Байдена. Мовляв, він деталей навіть справи не знає. Україна незалежна країна, і Генеральна прокуратура, ви самі знаєте, у нас новий Руслан Рябошапка, дуже гарна, чесна людина. Стенограма телефонної розмови і в центрі світових ЗМІ. І такої шаленої кількості згадок України не було вже давно. Окрім серйозних аналітичних статей, ця розмова – тема для жартів американських коміків. Ми роками розповідали про Росію, але, здається, Україна має всі шанси скинути Трампа. Хто б міг подумати? Це ніби ти переходиш дорогу, дивишся в обидві сторони, а потім тебе збиває дрон. Президент Украины, его там недавно выбрали, он комик. Вы знали? Он комик. 5 лет он снимался в комедийном сериале «Слуга народа», где он играл президента Украины. И он перепорхнул прямо из роли на должность настоящего президента Украины. Вы только представьте, насколько проебанной должна быть страна. Вероніка Іващенко, Заман, АТР.